Від кожного лікарського засобу не застрахована жодна людина, що не може бути якоїсь побічної дії. Але якщо вибирати відсоток важливості того, що ми робимо, захищаємо дитину, і ті негативні явища, які в основному бувають, то підвищена температура тіла, больовий синдром, якісь, можливо, несприятливі події, які пов'язані в часі з проведенням щеплення, реінфікування вірусною інфекцією, контакт з вірусними якимись і так далі, то все-таки перевага велика на стороні щеплення.